Один із активістів Національного корпусу затриманий. 31 серпня о 7:40 до чоловіка на квартиру прийшли працівники СБУ з обшуком. Причина – звинувачення в участі у різних заборонених формуваннях терористичного напрямку. Коментар від працівників СБУ ще не отримали. Наразі чоловік знаходиться під вартою. Зв'язку з ним немає. Проводився обшук, зайшло два автоматчика та команда із 7 чоловік. Було вилучено політично-агітаційний матеріал, було вилучено камуфляжну форму, балаклаву.